Система підготовки спортсменів на Миколаївщині збережена і продовжує працювати. Це основний підсумок 2023 року, за словами начальника управління молоді та спорту Миколаївської обласної військової адміністрації Михайла Ніколаєва. Змагання у Миколаєві та області теж проводяться, але з максимальною обережністю, без анонсування місця і часу. Найбільш проблематично продовжувати тренування та змагання з водних видів спорту через мінну небезпеку. Щодо дитячого спорту, каже Михайло Ніколаєв, через дистанційне навчання у школах є навіть збільшення кількості вихованців спортивних закладів, які діють у Миколаєві. Страждають тільки види спорту, які мають відношення до води. Всі інші працюють. Футбол, єдиноборство, стрибки у воду навіть працюють, тому що хлопці наші лідери, які вони постійно були на зборах, зараз відновили чашу прыжкову у Водолія. Були у миколаївських спортсменів цього року і успіхи на міжнародному рівні. Це Данило Коновалов, який став двократним чемпіоном Європейських ігор в стрибках синхронних. Ось Аліна Полозюк, яка зараз є лідером, одним з лідерів збірних фехтування рапіра жінки і намагається відібратися на Олімпійські ігри. Саме цих двох миколаївських спортсменів вважає основними претендентами на отримання олімпійської ліцензії на наступний рік Анатолій Білоножко, голова обласної асоціації спортивних журналістів. Згадує, що, наприклад, 2008-го у Пекіні змагалися 22 миколаївця. Анатолій каже, Данило Коновалов у лютому 2024 року у Катарі має виступати на чемпіонаті світу зі стрибків у воду. І буде виступати і в індивідуальних стрибках, на триметровому трампліні, і в синхроні. Разом ще з одним миколаївцем, який зараз представляє Луганську область, Олегом Колодієм, будуть спробувати завоювати ліцензію в синхроні. Дуже важко, безперечно, потрапити в синхроні на Олімпіаду, оскільки змагатимуться в Парижі всього 8 пар. Багато спортсменів, говорить спортивний журналіст, переїхали до інших регіонів України або за кордон. Називає 4 миколаївські команди, які тримаються у змаганнях всеукраїнського рівня. 3 жіночі, гандбольна «Реал» у суперлізі та 2 волейбольні у вищій, і чоловіча «Ніко Баскет», що грає у вищій баскетбольній лізі. Надзвичайно цікава зараз вища ліга, вона за інтригою цікавіша, ніж суперліга. І гадаю, що рівень цих змагань дуже-дуже високий. Гравець «Нікобаскет» Богдан Лук'ян розповідає, що нинішній режим – тренування вдома, а ігри в інших різних регіонах України – виснажує морально. Дуже багато часу спортсмени перебувають у дорозі. Богдан встиг пограти за МБК Миколаїв у суперлізі. Там, каже, рівень вище. Але цей сезон у другому дивізіоні вважає напруженим і цікавим. У нас є задачі на сезон. Звичайно, хотілося б потрапити до призерів в цьому сезоні. Я вважаю, шанси є. Це команда СумДУ. Зараз у нас, правда, 2-0. Ми програємо, але гадаю, що у нас ще буде шанси з ними поборотися. Я якраз думаю, що це буде за третє місце команда, яка будемо боротися з ними, якщо нічого ми не прогавимо у фіналі 8. Головний тренер команди Валентин Береснєв теж говорить про плани на призове місце. Дякує міській та обласній владі за фінансування клубу. Серед проблем називає і постійні переїзди для участі у змаганнях, і кадрові труднощі. Рік видається складний. Тому що ми знаходимося не в рівних умовах з західними областями і містами. Тому що коли ми когось з хлопців починаємо запрошувати в нашу команду, при всіх рівних умовах вони вибирають західним, тому що Миколаїв залишається прифронтовим містом. Головний тренер говорить, що миколаївська команда знов гратиме у найвищому дивізіоні. Треба дочекатись миру, треба дочекатись перемоги, і я впевнений, що Миколаїв повернеться до суперліги. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини.